Як відомо, американці найбільше витрачають на своїх домашніх улюбленців. Однак не тільки на їжу, а й на винаходи та девайси для своїх чотирилапих. Компанія AliveCor створила пристосування, що дозволить удома робити електрокардіограму своїм улюбленцям – псам, котам і навіть коням. Це не додаток, а повноцінний пристрій. Зовні він схожий на звичайний пластиковий задник для iPhone. І продаватимуть його у Штатах за ціною в $200. Усе, що треба зробити, це вставити iPhone в AliveCor, підключити електроди і намастити шкіру електропровідним розчином. Дані кардіограми можна відразу завантажити на сайт, аби роздрукувати на принтері чи зберегти у PDF. У компанії мають намір розробити версію і для людей.